продовжується наш 11-й тур Першака. Олександр Кузьмин та Камиль Гусейнов президент. Момент, перший же момент. Кабаченко може пробивати, пробиває. Кабаченко, ще одна спроба. Четвірка зараз на полі. Удар буде, Куріанський намагається притягнути. Мяч вихід, Левічка, мяч тут поближче, мяч влучає. Зерков не торкнувся м'яча. Передача Дмитренко Луговського. Дмитренко, а тут Кабаченко, Габріля. Момент забити потрібно. Воротником нічого собі, який м'яч Андрій забиває. Знімає володіння. 9. Дуже потужно. 2-0. У нас 2-0. Знову Зайков, я не знаю. Валеєв виходить на ударну позицію. Момент, удар. Тут можна далі грати. Передача Зайкової встигає, але не встиг залишити м'яч поза поля. Зарков. Удар. Удари непогані. Там Завгородні та Майстренко зіткнулися. Розгортається Зайков, пробиває. Яроновський. Валеєв забиває. Дуже спокійно, дуже класно. Перекидує голкіпера тренера. Зачепитися за м'яч, перехоплення м'яча, Пісіна. Клас, раніше потрібно віддавати було. Збирають його гравці, як я підписав 2. Яриновський. Здавалось, насильний удар прямо по центру, але 4-0. Тут можна далі грати, набирається Зарко, Стренко, а переграє голкіпера Брюхін. Жовта карта. Володимира Габріля. Радіков! Луговський встигає. Передача, тут точний пас. Довге обговорення. Вільний удар. Забули Яриновського. Ну,
Брацилов. Раздача! И тут кто? Станислав Брацилов добывает. 5-0. 35-та хвилина поединку відзначається Станіслав Брацилов. Майстренко, друга спроба. Порожні ворота, удар буде, ні, йде передача. Дмитренко і Сергій Пісіна забуває. 39-та хвилина, відзначається Сергій Пісіна. Які в разі виступу можуть почистити. Момент Березні. Ну і все. Набирає 28. Два і продовжується в нас. Рибата розповідає. А ми бачимо вже на рахунку виходить острів. Так, розповідає. Скоро це продовжується.